Детокс – це слово вже стало модним. Але що саме воно означає? Навіщо потрібна детоксикація і як пройти, не виїжджаючи на дорогі спа-курорти та не нервуючи членів своєї сім'ї? Давайте розбиратись. Детокс – это очищение организма, своеобразный перезапуск организма, омоложение, то есть дать возможность организму омолодиться и настроиться на здоровый лад. Весна та осінь вважається вдалим часом для початку проведення очищення організму. Начинать лучше всего с подготовки психологической, то есть создать четкую мотивацию, для чего это вам нужно. Потому что сам детокс предполагает некоторые ограничения. Для этого нужна мотивация, поддержка родных, близких. Я бы сказала, еще, возможно, очистка дома от продуктов, которые будут вам мешать, соблазнять. Вона собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені її дивиться, як вона їсть шоколад? Я теж, може, хочу шоколад. Задоволена, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад. Перш за все, починаючи цей процес, слід розуміти, з чим ви маєте справу. Перегляньте показання та протипоказання. Проконсультуйтесь зі спеціалістом. Якщо ви готові змінювати свій стиль життя, почніть з базової індивідуальної програми. Базовая программа – это питание, которое будет достаточно простым. Это основа детокса. То есть это ограничение в питании и введение в рацион сезонных теплых продуктов. Зберігати здоров'я і красу на довгі роки виявляється не так складно. Головне – вчасно позбавлятися від токсинів. Але секрет в тому, що для цього необхідно на деякий час повністю змінювати своє харчування, а іноді і спосіб життя.